27 вересня акціонерне товариство «Укрзалізниця» повідомило про намір укласти договір купівлі-продажу нерухомості майна у місті Сміла. Йдеться про приміщення колишнього магазину «Ювілейний», розташованого поблизу залізничного вокзалу імені Тараса Шевченка. Загальна площа вбудованого нежилого приміщення першого поверху разом із частиною підвалу – 2225,5 квадратних метрів. Договір має бути укладений за результатом проведеного аукціону. Стартова ціна лоту склала майже 3 мільйони гривень. Утім, у результаті торгів зросла до 15,5 мільйонів. Участь у торгах взяли одразу 14 учасників з різних регіонів країни. Серед них – приватні підприємці, а також товариство «Спокуса», сільгоспідприємства «Степанки», товариство «Атлас Хаус», «А-ретейлер», «Майді М» і навіть кондитерська фабрика «Меркурій». Проте право придбати дане приміщення, що тривалий час перебувало на балансі Шевченківського територіального відділу матеріально-технічного забезпечення регіональної філії «Одеська залізниця» і стояло пусткою, отримала підприємиця Наталія Пильщикова. У коментарі інтернет-виданню 18.00 вона розповіла, що займається комерційною нерухомістю в різних регіонах України. У планах виключно збереження теперішнього цільового призначення приміщення та використання як торгівельних площ. Підприємиця переконана, що після проведення належних ремонтних робіт об'єкт через свою локацію поруч із залізничним вокзалом, ринком та автобусною станцією буде цікавий для великої кількості торгових мереж. На проведення об'єкта до відповідності після тривалого простою, за оцінкою переможниці аукціону, потрібно від 6 до 8 місяців.